перший подих осені за Алевтиною Волковою. Перший місяць осені – вересень. Тихі, задумливі вересневі дні ще теплі, наче літні. Та подих осені вже відчутний у вечірній і нічній прохолоді. День народжується в осінньому серпанку, але поступово туман зникає, розсіюється. Підіймається сонечко, обігріває землю. Нерідко початок вересня дивує своїм теплом, яскравістю. Здається, що літо повернулося. Сонце ще довго сяє на ясному небосхилі, та воно вже не таке гаряче, як улітку, а ласкаве, лагідне. Повітря прозоре й легке. На газонах ще квітнуть яскраві, різнокольорові айстри й жоржини, червоні канни. Милують око оксамитові чорнобривці. Та як тільки набіжить хмаринка, змінюються барви навколо. Золотяться березові гаї, на бульварах і в парках перше жовте листя встеляє доріжки. Вітер підхоплює крилаті насінини берези й липи, клени й сосни, та переносить їх на далекі відстані. Помітно скорочується день.